Добрий вечір. В етері Суспільного мовника. Новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Хмельницьк Теплокомуненерго та підприємства Південно-Західні теплові мережі об'єднались. Які зміни чекають споживачів? В обласному центрі попрощались із бійцем, котрий загинув на Луганщині. Котельня приєднаного 1 червня до Хмельницьктеплокомуненерго підприємства Південно-Західні теплові мережі починають модернізовувати. Директор Хмельницьктеплокомуненерго Володимир Скалій розповів Суспільному. Спочатку планують замінити обладнання на більш сучасне на 4 котельнях. До початку опалювального сезону встигнуть і нові абоненти не відчують жодних незручностей. Одна із понад 60 котелень «Хмельницьктеплокомуненерго», каже її операторка Людмила Поліщук, типова для підприємства. За її словами, котельні осучаснили, встановили енергоощадне устаткування, тут усе автоматизовано. І, з її слів, мешкає вона в мікрорайоні Гречани, куди гарячу воду і тепло подавало підприємство Південно-Західні теплові мережі. Каже, платили за послуги чимало. Лічильники поставлені, все рівно і платити дорого. Людмила каже, коли б за воду і тепло знизили тарифи хоча б на 10 гривень, сусіди-пенсіонери зраділи б. Звісно, зраділи, це велика різниця, бо це ж кожен місяць треба платити, а за рік це скільки воно зекономиться. Чи можливо платити хоч трохи менше новим абонентам «Хмельницьктеплокомуненерго»? Його директор Володимир Скалій каже, можливо, але не в цьому опалювальному сезоні. Наразі, розповідає, приєднані котельні мають осучаснити. Вони трошки в іншому стані, ніж наші. Будемо працювати над тим, щоб привести їх в відповідності. Це 12 котелень, 18 центральних теплових пунктів і майже там під 58 кілометрів теплових мереж. Одна із 12 котелень колишніх південно-західних теплових мереж також типова для колишнього підприємства, каже майстер котельні Руслан Банделюк. За його словами, котельні працювали, абонентів обслуговували, але устаткування час змінювати, щоб економити. Що, розповідає, саме зараз і роблять. Два насоси, які поставили, працював 22-кіловатний насос, зараз працює 15-кіловатний насос. Вже зроблена робота по демонтажу пальників, які будуть потребляти менше газу, відповідно, економічно воно буде вигодно. Заміна старого обладнання на нове енергоощадне, каже Володимир Скалій, дала суттєву економію в свій час. Ми споживали електроенергії порядка 21 мільйона кіловат на рік. Сьогодні ми вийшли за цифру трохи більше 11 мільйонів кіловат. Нові абоненти «Теплокомуненерго» незручностей в зв'язку з модернізацією котелень не відчують, каже директор. Ми зупиняємо тільки на планові зупинки, це на 2 тижні. Тут же паралельно готуємось до опалювального періоду. Тарифи заморожені згідно меморандума. Ну і наскільки я знаю, що Кабінетом міністрів прийнято рішення, що і на наступний опалювальний період тарифи залишаються такі, які були. Зараз у «Теплокомуненерго» 73 котельні, 77 центральних теплових пунктів, майже 280 кілометрів теплових мереж та 13 когенераційних установок. Роботи, каже заступниця директора підприємства Світлана Остапюк, побільшало на чверть. Тож із південно-західних теплових мереж сюди перейшло 130 працівників. Та для 20,5 тисяч нових споживачів нічого не зміниться, крім особового рахунку. Споживачі можуть сплачувати за послуги в відділеннях Укрпочти або в відділеннях банків. Відкрито 3 філії підприємства. Це в Раково, на Озерні і на Володимирській в центрі. Також залишається філія на Курчатова. Всім новим споживачам були рознесені рахунки в кожну поштову скриньку, де зазначено їх новий особовий рахунок, де зазначені наші тарифи, а також нарахування за червень за абонплату. Також там зазначено наш сайт. Працюють 8 операторів на телефонах. Тож, за її словами, йти особисто на підприємство немає потреби. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із 27-річним Дмитром Безруким. На війну чоловік пішов добровольцем із перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пройшов Бучу, Ірпінь, загинув біля Попасної на Луганщині. Рідні, однокласники, друзі, вчителі до будинку траурних подій у Хмельницькому прийшли попрощатися і провести в останній путь Дмитра Безрукого. Покой, спасу нас, праведними раба твого, і у селі, і у дворах твоїх, як написано. Попрощатися зі своїм учнем прийшла класна керівничка Дмитра Безрукого та вчителька математики Надія Кирилишина. Я його була класний керівник із 5 по 9 клас. Ми вчителі, це ми батьки. Наші учні – це наші діти. Він сидів на задній парті, він біг на перерву саме перший і приходив саме останній. Але він дуже трудолюбивий, він не так вчився відмінно по всіх предметах, але любив окремі предмети і знав їх на відміну. Це свята дитина.
з Богом спочивай. Родичка Дмитра Олена Риженко каже, вони жили в одному дворі. Дуже гарний хлопчик, дуже такий старанний, позитивний. Коли почалась війна, він в перші дні пішов і просився, щоб його взяли добровольці. 5 років поспіль із Дмитром дружили, розповідає його подруга Любов Шушкова. Розповідає, говорив, що скоро зустрінуться. Казав, що обов'язково повернеться, що поп'ємо кави і погуляємо разом. І будемо святкувати перемогу. Діма не завжди будемо пам'ятати як хорошого, світлу людину, яка ніколи не покине в біді, яка завжди підніме трубку, запитає, як ти, скаже, куди під'їхати, що зробити для того, щоб підняти твій настрій. Зараз, на жаль, ми не можемо нічого вже зробити, щоб з ним було добре. Поховали героя на Алеї Слави Раковського кладовища у Хмельницькому. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Двісті чоловік особового складу втратили російські військові за минулу добу. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За їхньою інформацією, станом на 17 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою із українськими захисниками загинуло 33 150 російських військових. Противник втратив 1456 танків та 3563 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 734 артилерійські системи та 233 реактивні системи залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 215 літаків, 180 гелікоптерів та 129 крилатих ракет. За 114 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 13 кораблів та катерів. Врятували 3 людей. Як працює аварійно-рятувальна служба на Хмельницькому пляжі? Особливості служби військового медика. Які завдання йому доводилось виконувати на передовій? Найбільше шкодує, що не обійняла батька. Історія доньки загиблого бійця, котрий виховав її самотужки. З початку купального сезону на Хмельницькому міському пляжі цьогоріч врятували 3 людей. Про це розповів начальник Хмельницької аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Дмитро Папаш. За його словами, перед купальним сезоном очистили дно акваторії міського пляжу, підготували документацію та встановили рятувальний пост. Про роботу міської рятувальної служби, чим укомплектовані рятувальники, а також чи часто порушують відпочивальники правила поводження на воді, знає мій колега Михайло Жила. На пляж виходить не часто, говорить відпочивальниця Олена. Про те, чи порушує правила поводження на воді, каже так. Купатись не купаюсь, тому що не вмію я плавати. Тому бачу, не порушують. Тут добре. Добре, коли можна вийти на пляж та відпочити з дитиною. Не запливали взагалі. Не ходили. Ну, трішки там дитинка. Ножки помочити та все. За словами матроса-рятувальника Вадима Рудика, минулих вихідних врятували нетверезого чоловіка. Люди порушують дуже часто. Навіть 2-3 дні назад витягнули одну людину, то його єлі відкачали. Да, чуть-чуть на підпитку був. Коли дуже багато людей, всі запливають за буйки, всі нарушують, ти цілий день кричиш, ніхто не слухає. Ще є такі, каже, та я там спортсмен, я можу плисти. Я кажу, да, всі так кажуть. А потім його витягають. На посту рятувальники прибувають з 9 ранку до 9 вечора, каже Вадим. Має аптечку, рацію, бінокль, гучномовець, мотузку і човен з рятувальним колом. Глибина південного бугу поряд з пляжем сягає 5 метрів, говорить водолаз-рятувальник Віктор Михайло. Порушують правила дуже часто. Люди, деякі не впевнені в собі, питаються переплисти. Їм, коли пояснюють, що не треба цього робити, зовсім не реагують. Глибина до 4 метрів, навіть 5 метрів є. За словами Віктора Михайлова, ширина водного плеса від берега до буйків від 25 до 50 метрів. Ширина пляжу – 300 метрів. Глибина до буйків – 1 метр 75 сантиметрів, каже Віктор. Тут ще дно йде більш-менш нормально, от. А потім за буйками вже йде яма. Це колись земснаряд нарив, і воно так залишилось. Людину ще можна реанімувати, коли вона перебуває до 5 хвилин під водою, розповідає фельдшер-рятувальник Віталій Таманчук. Перш за все, що треба зробити, стати на коліно і нажати коліном на желудок, щоб з желудка вийшла вода. Потім положити людину на спину, відкрити рот, подивитися, чи нема мулу, грязі і всякої гадості в ноздрях. Робити штучне дихання, 2-3 рази вдоха,
От, друга людина починає різко нажимати на грудну клітку в області серця до тих пір, поки не появиться, так скажемо, самовільне дихання. Перед початком купального сезону водолази обстежили дно Хмельницького міського пляжу, говорить начальник рятувальної служби на водних об'єктах Дмитро Папаш. З 1 червня ми розпочали купальний сезон. Перед початком купального сезону ми обстежили дно акваторії пляжа. Там були камні, проволока, стекло. Ми це все утилізували. Пляж відповідає всім нормам. За словами Дмитра Папаша, в рятувальній службі працює 11 людей, двоє з яких мобілізовані до Збройних сил України. З 1 червня в області на воді загинуло 6 людей, каже фахівець Державної служби з надзвичайних ситуацій області Марина Козак. Врятовано двох підлітків. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Майор медичної служби Віталій Лисюк служить у Національній гвардії України. Начальник медслужби побував у зоні проведення сил спеціальних операцій. Напередодні Дня медика про особливості служби військового медика у зоні проведення бойових дій, які завдання йому доводилось там виконувати, та про нинішній стан здоров'я мобілізованих та добровольців – далі у сюжеті Суспільного. Маємо турнікети, бандажі для зупинки кровотечі в разі виникнення якогось невідкладного стану. Після двох років праці на швидкій допомозі та фельдшером в селі вступив до Чернівецького медінституту, розповідає начальник медичної служби військової частини Нацгвардії Віталій Лисюк. По закінченню працював в Райківецькій правній колонії на посаді лікаря-нарколога, в подальшому начальнику медичної служби. Звільнився і в 2018 році в квітні призвався в лави Національної гвардії України. Підписуючи контракт, розумів, що може потрапити в зону бойових дій, каже Віталій Лисюк. Я розумів, що можу попасти в зону АТО, і в 2019 році була можливість, запропонували, на що погодився, був офіцером медичного забезпечення батальйонної групи. В Донецькій області ми дислокувалися, наш підрозділ займався якби підтриманням правопорядку, охороною, обороною рубежів. За словами начальника медичної служби, ніхто з підрозділу під час його ротації поранень не отримав. Люди знаходилися віддалені від основного місця дислокації. Тобто приходилося постійно їздити по місцях, де вони базувалися. Це базувалися і в полі, і біля населених пунктів. До людини приїжджаєш, їй треба оцінити, чи потребує госпіталізації, чи не потребує, забезпечити медикаментами. На місцях несення служби виникали спалахи інфекційних захворювань, розповідає Віталій Лисюк. Контролювати санітарний стан на місцях їхньої дислокації, контролювати санітарно-епідеміологічний, тобто воду ту саму, чи немає якихось спалахів інфекційних захворювань. Тоді ми прибули, в них там були спалахи корі. Виїхали ми зимою, це був кінець лютого. Холода, вітра там дуже сильні в тій місцевості. І багато простудних захворювань. Особливо перші там 2-3 неділі, поки адаптуються військовослужбовці, в основному зверталися з простудними захворюваннями. За словами Віталія Лисюка, по медичну допомогу часто звертаються добровольці старшого віку. Тоді зверталися з якимись або невідкладними станами, або з простудними захворюваннями. Це були наші основні проблеми. Зараз нас люди мобілізовані з різним станом здоров'я. Багато є добровольців, які йшли, незважаючи на свій стан здоров'я, маючи навіть другу, третю групу інвалідності, вони хочуть служити. Вони придатні, обмежено. 26 березня до Дня Національної гвардії України волонтери подарували військовій частині автомобіль медичної допомоги, каже Віталій Лисюк. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Найбільше шкодує, що не зуміла опанувати свої почуття та не обійняла свого батька востаннє, коли він ішов на війну. Так про свого тата Андрія Ковбасюка розповідає донька Аліна. Та каже, тільки втратила найріднішу людину, зрозуміла. Його життя завжди крутилося навколо неї, бо він сам виховував доньку. Макар, якому в квітні виповнився рік, тягнеться до портрета дідуся Андрія Ковбасюка. Той загинув у Попасній за 2 дні після онукового дня народження, розповідає донька Аліна. Папа його дуже любив. Всі казали, що це копія дідушки. Макара день народження, папа не позвонив. І 21-го його вже не стало, а ми не знали про це даже. Аліна розповідає про батькове рішення йти воювати. Каже, саме привезла волонтерський штаб дитячі речі сина для переселенців, а батько гуляв з онуком у парку.
І тривога почалась, і він бачив, як діти тікають з площадки, маму їх хватають і шукають сховище. І все, він на наступний день пішов в воєнкомат, нічого нікому не сказав. Сказав мені вже, коли він вернувся з нього додому, зібрав речі і йшов вже з речима на автобус. А я за ним всю дорогу з тою коляскою волочусь і плачу. І він мене так обняв. І так вісок багато-багато раз цілує, а я просто стою, плачу, його навіть не обняла. Я ж не думала, що це буде останній раз, коли я його бачу. Аліну з 10-річного віку батько виховував сам. Тому, каже, навчилася і готувати, і лагодити сантехніку. Я це поняла тільки, коли його не стало, що все його життя крутилось навколо мене завжди. Папа спокійно завжди мив поли, посуду міг помити, там... Ну, я, звісно, з дитинства знала, як починити тумбочку, як закрутити, де там щось розкрутилося. Сіфон під раковиною вибило напором. І поки чоловік мій щось то все, позвонив до папи, я вже його сама зібрала. Тіло Андрія Кобасіка, розповідає донька, могли й не привезти в Хмельницький з Дніпра, куди доправили після загибелі з Попасної. Каже, тільки завдяки волонтерам батька вдалося поховати в рідному місті. Мене знайшла волонтерша, яка цим займається. Пані Наталя, я буду їй до кінця життя вдячна за те. Вона 40 хвилин під моїм будинком, там, де папа живе, говорила сусідам, щоб знайти якісь контакти мої. І коли вона прийшла, вона сказала, що треба терміново мені копію паспорта, тому що його хочуть хоронити як невідомого солдата там в Дніпрі. Андрія Ковбасіка поховали на Алеї Слави Хмельницькому як героя захисника України. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. А ми завершуємо етер прогнозом погоди.